В Одеському національному медичному університеті відбулася науково-практична конференція з міжнародною участю «Об'єднання науки та практики до 85-річного ювілею кафедри дитячої хірургії». До участі у заході були запрошені доктора і кандидати наук, наукові співробітники ОНМЕДу, спеціалісти медичних профілей, пошукачі вчених ступенів, викладачі, аспіранти, магістранти, студенти. Також завдяки можливості дистанційної участі присутні могли зустрітися та заслухати доповіді провідних вітчизняних вчених та іноземних фахівців, серед яких були як дитячі хірурги, так і спеціалісти з педіатрії, неонатології, терапії та лікарі загальної практики сімейної медицини з різних регіонів України. Високий рівень науково-педагогічної діяльності кафедри дитячої хірургії ОНМЕДу завдяки великому професіоналізму всіх тих, хто працював раніше і працює тут зараз, встигли оцінити не тільки в межах нашої країни, а й у світі. Нерідко лікарям-дитячим хірургам доводиться долати неабиякі труднощі, особливо зараз, коли вся наша країна опинилася перед лицем військової агресії. Адже від дій ворога насамперед страждають діти. Це дуже тяжкий період. Коли страждають дорослі, страждають від різних хвороб, це одно. А коли страждають дитина, маленька дитина, а ще й страждають не від хвороби, а від якихось бойових травм, це дуже впливає на наше почуття, на відношення до цих маленьких хворих. Ми стараємося виконати свою роботу гарно і з тим досвідом, який ми отримали від наших професорів, які очолювали цю кафедру багато років тому. Темі екстреної медичної допомоги людям під час війни була присвячена доповідь одного з гостей конференції – завідувача відділення дитячої хірургії університетського медичного центру Асута з Ізраїлю Вадима Капуляра. Адже в його країні добре знають, що таке спасати людські життя серед вибухів ворожих ракет. Я дуже вдячний організаторам за запрошення. Україні, як і моєї маленької країни, дуже не пощастило з сусідами. Кількість їх населення, відсутність будь-яких моральних кордонів несе всім нам багато горя. Я хочу процитувати слова великої киянки за місцем народження Вольдемейр, яка казала: «Ми хочемо жити, наші сусіди бажають бачити нас мертвими». Це не залишає занадто багато простору для компромісу. На жаль, її слова актуальні і в наш час. Я впевнений, що розум, наші друзі і наші збройні сили принесуть нам перемогу. Серед загальних напрямків роботи конференції були освітлені теми новітніх досягнень дитячої хірургії та педіатричної науки в Україні, сучасні особливості викладання клінічних дисциплін у медичному університеті, а також історія розвитку дитячої хірургії в Україні. Остання неможливо без згадки про першу жінку дитячого хірурга, професорку Людмилу Васильівну Прокопову. Довгі роки вона очолювала кафедру, розробляла нові напрямки та методики як хірургічних втручань, так і лікування патології. Її самовідданості професії та педагогічному таланту була присвячена одна з доповідей конференції. Втім, неможливо не відмітити високий рівень всього викладацько-наукового складу кафедри за всі 85 років її існування. Це дійсно історична подія, тому що 85 років кафедри – це шлях визнання кафедри як провідної кафедри, це шлях школи дитячих хірургів Одещини, України, півдня України. Я пишаюсь тим, що я свої найкращі роки віддала цієї кафедрі. Я дуже вдячна своїм вчителям, професору Прокоповій Людмилі Васильівні,
професору Ніколаєвій Наталії Григорівні, тим, хто мене оточував, тим, хто мене вчив. Костянтин Петрович Алексюк, Григорій Петрович Лунько, Ада Івановна Чанг. Я всім вдячна. Кафедра дитячої хірургії має такі великі традиції. Вона дала таких видатних професіоналів, яких знали не тільки в Україні, а й за межами України, знали і знають. Вони великий вклад внесли в розвиток і науки, і освітнього процесу, і продовжують ті традиції, які заклали засновники кафедри. То я хочу їх привітати з таким святом, професійним святом, бо це сьогодні свято дитячої хірургії, кафедри дитячої хірургії, з такими досягненнями в педагогічній роботі. Це дуже непроста робота, виховувати молодь. І така гарна сьогодні молодь, і присутня, і доповіді ми чули дуже гарні. То хочу побажати всім миру, здоров'я, наснаги і подальших успіхів і в педагогічній, і в методичній, і в науковій роботі. Я сподіваюся, що наступні свята ми будемось вже святкувати під час миру нашої перемоги. А всім дитячим хірургам Одещини, особисто Олександру Олександровичу, всьому колективу кафедри, я бажаю міцного здоров'я, мирного і спокійного неба і перемоги. У професії дитячого хірурга багато особливостей, адже організм маленького пацієнта постійно дозріває, зростає та розвивається, що робить необхідним безперервний процес вдосконалення самого лікаря як фахівця. За 85 років існування кафедра дитячої хірургії Одеського національного медичного університету змогла виховати безліч унікальних спеціалістів. І саме в їхніх надійних руках сьогодні наше майбутнє, життя та здоров'я маленьких українців. Ми дуже вдячні всім гостям, нашим друзям, які змогли приєднатися до нашої конференції, тому що діти дійсно це наше майбутнє. На жаль, є і вади розвитку, і ті проблеми, які пов'язані з військовими діями на зараз. Да, дитячі хірурги, дитячі ортопеди, травматологи безпосередньо приймають участь у цій ситуації. Ми дуже сподіваємося, що ця конференція дасть нову інформацію, спонукне до нових підходів у вирішенні саме цих проблем. Всім бажаю мира, здоров'я, натхнення працювати, тому що ми займаємося не тільки лікувальним процесом, але й навчальним процесом. За нами ще майбутнє покоління, якому працювати, які повинні мати теж свою мету у майбутньому. Вони повинні бути професіоналами. Ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб вони розуміли, що вони потрібні країні, вони потрібні людям. Додамо, що сам захід відбувався 18 та 19 травня, а за результатами конференції протягом 10 днів планується електронне видання збірника матеріалів науково-практичної конференції з міжнародною участю «Об'єднання науки та практики до 85-річного ювілею кафедри дитячої хірургії».